в ефірі програма «На варті» – спільний проєкт телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» та 7-го телеканалу. Про головні події тижня у житті українського війська, зоні проведення операції об'єднаних сил та флотській столиці України – Одесі – далі у програмі. Розпочався новий навчальний рік. Українські школярі знову сідають за парти опановувати нові знання. Щоб шкільна наука була безпечною і у прифронтових селах Донецької та Луганської областей, з опівночі 29 серпня в районі проведення операції об'єднаних сил розпочався черговий режим припинення вогню або шкільне перемир'я. Згідно з домовленостями, бойові дії мають бути зупинені уздовж усієї лінії розмежування. Однак поновлений режим припинення вогню не протримався і 10 хвилин через дії російських окупаційних військ. Опівночі окупанти відкрили вогонь із великокаліберного кулемета по позиціях об'єднаних сил в районі населеного пункту Гнутове. А в районі Новотошківського застосували 82-мм міномети, станкові протитанкові та автоматичні гранатомети, а також стрілецьку зброю. Шкільне перемир'я на Луганщині розпочалося тишею, але тривало недовго. Неподалік Кримського, Новотошківського та Станиці Луганської російські окупаційні війська вдалися до обстрілів. Напередодні оголошеного шкільного перемир'я вели обстріл позицій захисників Попасної з мінометів, заборонених Мінськими домовленостями. Армійці швидко відреагували та сховалися в укриття, що дало змогу уникнути втрат. Опівночі на Попаснянському напрямку обстріли припинилися. Тим часом до позицій ворога почали під'їжджати вантажівки. Їх зафіксували у прилади дальнього бачення. У те, що режим припинення вогню втримається надовго, військові не вірять з досвіду попередніх домовленостей. Об'єднані сили запевняють, їхня зброя мовчатиме заради школярів, які мають спокійно розпочати навчальний рік на окупованих територіях, і заради власних дітей, які 1 вересня зустрічатимуть далеко від батьків. У мене син йде в перший клас цього року. Так як в мене не виходить його відвести на перший дзвоник, то поїде мій батько. Навчання, наснаги. Я вас люблю. У перший день шкільного перемир'я неподалік Новотошківського бойовики спробували здійснити прорив. Проте військовослужбовці операції об'єднаних сил миттєво зірвали наступ ворожої диверсійно-розвідувальної групи. Як окупанти потрапили у свою ж пастку – далі у сюжеті. Неподалік Новотошківського на Луганщині об'єднані сили запобігли прориву ворожої диверсійно-розвідувальної групи. Зранку окупанти намагалися підступитися до позиції українського війська, однак армійці помітили їх і зірвали наступ бойовиків. Помітив групу в районі 6 чоловік, зразу доповів, після чого вони почали відкривати вогонь 5.45, 7.62 і СРПГ-22. Рішення про відкриття вогню у відповідь командир підрозділу ухвалив миттєво. Тут немає місця там роздумів, тим більше, якщо противник вже менше, ніж 500 метрів, то явно він не прогулюється просто так. Тим більше група була екіпірована, тобто група була штурмового характеру. Провокація розпочалася саме тоді, коли в місцевій школі на репетицію першого дзвоника зібралися діти. Дітей. Яка там людяність, якщо діти в школі, і тобто, починають стрільба, така пулі літають над головами. Тобто, це ж діти, там, ладно, ми воюємо з ними, там, не з нами, тобто, а діти при чому? Є определені вже ж моменти, якщо вже є соблюдати, то я думаю, їх треба соблюдати. Після того, як диверсанти застосували протитанкові гранатомети, загорівся сухостій на полі. Українські захисники зі свого боку встигли загасити полум'я. Вогонь поширився у бік ворожих позицій. Із-за того, що вітер був змінних напрямків, один із очагів пішов по напрямку Донецького, їхніх основних позицій. Наші доповідали про те, що було неоднократні розриви, такі специфічні, як петарди. Тому що коли вогонь доходить до боєприпасів, там 5.45, вони як петарди починають розриватися. І були такі більш масивні підриви, було, так сказати, предположення, що це взривалося їхніх мінно-вибухові загородження. Розриви на ворожих позиціях припинилися лише на світанку четверга.
одному з полігонів оперативно-тактичного угруповання «Північ», що входить до складу об'єднаних сил, відбулися тактико-спеціальні навчання з бойовою стрільбою. За сценарієм навчань підрозділи мали відпрацювати елементи оборонного бою за передові позиції, знищити умовного противника та навчитися управлінню резервами. Для цього підготовка в польових умовах була максимально наближена до умов справжнього бою, а дії бійців шліфували до автоматизму. Завдання, поставлені перед особовим складом, були виконані в повному обсязі. Сьогодні відпрацювали оборонний бій, відхід на заздалегідь підготовлені позиції, вихід резервів, контратака, і відкинули противника на ті рубежі, що були перед початком бою. Такі заняття проводити необхідно, і ми їх, до речі, проводимо постійно. Кожного разу під час відпрацювання вправ нарощується складність завдань та підвищується динамічна напруга на умовному полі бою. Ми відпрацюємо не тільки елементи оборони, але й елементи наступу. Тобто бригада, наша бригада готова до будь-якого виду бою. За результатами навчання військовослужбовці, що показали найвищі результати зураження умовного противника, були нагороджені цінними подарунками та почесними грамотами від командувача об'єднаних сил. Проведення операції об'єднаних сил військовослужбовцями Збройних сил України були проведені тренування, основна увага яких приділялася здійсненню протиповітряної оборони у напрямку Азовського моря. Детальніше далі у сюжеті. Зважаючи на підступну поведінку РФ у акваторії Азовського моря, українські військовослужбовці проводять навчання авіації ООС на Приазовському напрямку. Військовослужбовці Збройних сил України розглядають можливість завдання удару противника з різних напрямків і за наявності найменшого ризику готують відповідні сили та інфраструктуру. Силами авіації об'єднаних сил виконувалися польоти в якості контрольної цілі з метою перевірки підрозділів радіотехнічних військ, зенітно-ракетних військ, повітряних сил та підрозділів протиповітряної оборони сухопутних військ. Під час тренування основна увага приділялася здійсненню протиповітряної оборони в напрямку Азовського моря. Основні зусилля підготовки льотного складу ударної авіації були зосереджені на відпрацюванні тактичних прийомів під час ураження надводних об'єктів та морських десантів. Винищувальна авіація відпрацьовувала питання забезпечення дії ударної авіації під час нанесення ударів по морським десантам. За 4,5 роки, протягом яких Україна перебуває у стані збройного конфлікту з Росією, українські війська вже добре вивчили поведінку противника. Тепер, коли є загрози військової агресії на морі, наші захисники будуть діяти адекватно і жодної морської милі не віддадуть агресору. А подібні навчання є тому доказом. Серпня – Народний день пам'яті загиблих за свободу України. Саме цього дня, 2014 року, українські військові виходили із Іловайського оточення по так званому «зеленому коридору», зазнавши найбільших втрат через віроломні дії регулярної армії Росії. Тоді, ще на початку збройного конфлікту на Донбасі, українські захисники потрапили у вороже оточення. Боротьба за важливий стратегічний об'єкт Донбасу, місто Іловайськ, тривала з середини серпня. Українським військовим майже вдалося повернути під контроль українське місто, але РФ кинула у супротив свої регулярні війська. В результаті близько десятка батальйонів українців потрапили в оточення. 29 серпня бойовики запропонували відкрити для українських військових гуманітарний коридор, по якому вони б могли вийти з котла. Однак це була пастка. Минають роки, триває війна, але в пам'яті бойових побратимів все ще живуть їх товариші, які вже покоються з миром. Пережити потерю товариша, от, з яким ти буквально, допустимо, був, бачив його, а потім через 2 години, ти, грубо говоря, хоп, узнаєш, що його вже нет, ти такий, як, нет. От ти з ним тільки, тільки, грубо говоря, кофе попили, він поїхав, і ти потім узнаєш, що його нету. Ну, це пережити тяжело.
Это остается надолго в памяти. Как можно забыть другое? Дел, да, дел хватает, проблем, но не забывается. Со всеми поддерживается связь. В основном со всеми поддерживается связь непосредственно с самими боевыми товарищами. Поддерживается связь командирами подразделений. При первой возможности командиры ездят адресно к родственникам, к семьям погибших. Все равно они остаются нашими боевыми товарищами. Для нас, как говорится, их с нами рядом нет, но все равно они всегда наши товарищи. И их семьи – это по-своему, как говорится, люди довольно-таки близкие нам. Мы не даем забывать о том, что мы помним их детей. Мы постоянно напоминаем родителям о том, что их дети стали нам братьями. Их дети – это образец мужества, образец выполнения служебного долга. Проект постанови Верховної Ради України номер 5066-Д пропонує проголосити в Україні 29 серпня Днем вшанування пам'яті загиблих учасників АТО. Попри відсутність державних постанов, в цей день багато українців засвітили свічку пам'яті про загиблих та помолились разом за живих. Україна розпочала процедуру припинення так званого договору про дружбу, співробітництво та партнерство з Росією. Про те, що юридичне підґрунтя для цього нарешті готове, під час зустрічі з українськими дипломатами повідомив президент України Петро Порошенко. Фактично, цей договір не діє з початку російської агресії, проте лише нині Україна змогла задокументувати достатньо доказів, щоб остаточно його розірвати. Сьогодні ми підійшли достатньо підготовленими і юридично захищеними до наступного кроку – припинення дії договору про дружбу, співробітництво і партнерство між Україною та Російською Федерацією, який з вини Москви вже давно став анахронізмом. Президент також підкреслив, що робота із запровадження сталого мирного процесу в Україні не припиняється. І восени федеральний канцлер Німеччини Ангела Меркель планує відвідати Україну. Це є дуже яскраве свідчення особливої уваги наших німецьких партнерів Берліна до розвитку взаємовигідного партнерства з Києвом. І до заходів бойової підготовки українського війська. Цього тижня в Одеській та Миколаївській областях, а також у північно-західній частині Чорного моря, відбулося спільне командно-штабне навчання «Шторм-2018». Про головний лейтмотив навчання та його учасників дізнавалися наші кореспонденти. У спільному командно-штабному навчанні «Шторм-2018», яке проходило під керівництвом Генерального штабу Збройних сил України, взяли участь представники українських військово-морських сил, підрозділи повітряних сил, сухопутних військ, сил спеціальних операцій Збройних сил України, Державної прикордонної служби України, Національної гвардії та Державної служби спеціального транспорту Міністерства оборони України. На практичні дії залучається більш ніж 30 одиниць корабельно-катерного складу та суден забезпечення військово-морських сил та Державної прикордонної служби України. Крім того, залучаються підрозділи сухопутних військ, ракетних військ і артилерії, армійська авіація сухопутних військ, повітряних сил, Національна гвардія України, підрозділи Державної прикордонної служби України. Навчання проходили у два етапи – управління військами, силами в ході ведення протиповітряної оборони і стабілізаційних дій та в ході оборони Чорноморського узбережжя. Метою даного навчання ставиться це вдосконалення практичних навичок командного складу в ході прийняття рішення, в ході відпрацювання завдань щодо управління частинами при відбиття агресії з морського напрямку, а також вдосконалення роботи командного пункту управління, а також взаємосумісність між певними органами військового управління, які були створені нещодавно. В ході навчань залучені підрозділи виконували широкий спектр завдань. Зокрема, військово-морські авіатори здійснювали протипідводну диверсійну оборону. Сьогодні виконуємо завдання, яке пов'язано з пошуком підводного човна противника. Тому для того пошуку необхідно поставити гідроакустичні бої, які будуть давати сигнали,
і передавати потім на літальний апарат. Відповідно, буде ретранслятор давати інформацію на командний пункт. Буде після цього виконана друга вправа – це виліт вертольоту, на який зараз ви бачили, спостерігали, як погружали торпеду протичовнову. Призначена так, для знищення підводного човна. Тобто логічна цепочка така. Бої. Один вертольот вилітає, ставить бої, виявляє, дає команду, вилітає другий, пускає торпеду і знищує підводного човна. Це потребує від кожного військовослужбовця достатньо високого потенціалу, не тільки там, скажімо так, морально, а й фізично. Тому люди наші всі готові, військовослужбовці готові для того, щоб виконати поставлені завдання. Серед відпрацьованих завдань – ведення стабілізаційних дій, відбиття повітряного нападу противника, перегрупування військ, боротьба з диверсійно-розвідувальними групами умовного ворога. Всім зрозуміло про те, що поодинці виконувати завдання сьогодні практично неможливо. Тому відпрацьовується на цих навчаннях іменно питання взаємодії не тільки між відами, але і з іншими військовими формуваннями. Армія вчиться в полях і завжди важко в навчанні, легко в бою. Тому та насичена програма бойової оперативної підготовки, як попередній рік, і минулі роки, так і в цьому році, вони дають відповідні позитивні результати щодо підготовки до виконання бойових завдань. Під час перебування на польових пунктах управління командувач Національного флоту адмірал Ігор Воронченко прокоментував і загарбницьку політику країни-агресора Росії на Азовському морі і зазначив. У нас є в планах щодо збільшення корабельного угруповання, щодо збільшення відповідно і морської піхоти, і артилерії, щодо надійного захисту всіх рубежів, пов'язаних в Азовському морі і мирної, як кажуть, виробничої діяльності в акваторії Азовського моря. Я впевнений, що ми ці завдання виконаємо і забезпечимо мир і безпеку в Азовському регіоні. Ці навчання продовжать ланку проведення подальших подібних маневрів, але з відповідним нарощуванням сил і засобів. В рамках навчань українські морські піхотинці здійснили висадку морського тактичного десанту, провели протидесантні дії у визначених районах. У спільному командно-штабному навчанні була задіяна авіація, яка, окрім підтримки підрозділів, здійснювала повітряну розвідку, польоти на пошук та знищення об'єктів та відбивала удари засобів повітряного нападу противника. Підрозділи інших військових формувань забезпечили посилення ділянок державного кордону, охорону автомобільних мостів та виконали інші завдання за призначенням. І до урочистих заходів. В Одесі на плацу військової академії міста Одеса відбувся урочистий ритуал складання присяги на вірність українському народові молодим поповненням – курсантами набору 2018 року. Деталі у наступному сюжеті. Розпочалися урочистості з виносу бойового прапору академії та вітального виступу начальника військового вишу генерал-майора Олега Гуляка. Минає століття, але актуальність і важливість цього ритуалу з роками не зменшується, оскільки він являє собою символ непорушності зв'язку різних поколінь захисників вітчизни. Цьогоріч курсантські лави військової академії поповнили 350 юнаків та дівчат, з яких 230 урочисто склали клятву на вірність українському народу. Дуже приємно, що на відміну від попередніх років майже вдвічі збільшилась кількість абітурієнтів з числа цивільної молоді. Причому школярі і ліцеїсти поступали з усіх областей і куточків нашої України. Дуже приємно, що велика кількість поступила від Луганського ліцею з посиленою військовою підготовкою. Хлопці та дівчата впродовж місяця проходили інтенсивний курс первинної військово-професійної підготовки, під час якого отримали знання та навички з тактичної, вогневої, стройової, фізичної, первинної медичної підготовки. Проходили початкову військову підготовку. Вона була у нас на полігоні Центру забезпечення навчального процесу. Всі успішно її пройшли, жодного відказника з яких-либо причин не були, в тому числі і з числа дівчат. Щодо дівчат, їх цього року на першому курсі вдосталь. Аліна Горбатюк обрала факультет матеріально-технічного забезпечення. З самого дитинства я мріяла про це. І ось моя мрія збулася. Розділили радість із дівчиною мама з татом. Це, як говориться, наша гордість. Ми дуже гордимося нашою дочкою. Ми взагалі гордимося, що вона пішла на такий шаг, що вона
как бы выбрала такую мужскую профессию. Не каждый, да, и она хотела эту вот поступить в эту вот академию. Мы не хотим сбивать детей с пути, но хочет главное, чтобы все было у нее удачно в жизни. Вот мы желаем только все самое хорошее. Серед набору 2018 року військовослужбовці, які вже мають досвід участі в антитерористичній операції на сході України, випускники ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою, ліцеїсти військово-морського ліцею міста Одеса. Першокурсник Вадим Ліподат – один з них. Юнак з дитинства мріяв пов'язати життя з військовою службою. Закінчив військово-морський ліцей та без вагань обрав майбутній фах. Вважає життєвим призванням морську піхоту. Бажання захищати свою країну, обурений діями на сході, анексією Криму, тому що сам вийшов з Севастополя. Бажання захищати, повернути свої кордони, вернутися додому в Севастополь. Підтримати та привітати Вадима зі знаковою подією в житті приїхали рідні. Пані Наталя, мама першокурсника, радіє. Розповідає, що вибір сина поважає та цілком розділяє. У нас тато військовий, тому по його стопах пішла й дитина. Він навчався в ліцеї, да. Ну, в ліцеї, звісно, він хотів так. То хотів, то не хотів, то буду, то не буду. Але у нас ця мета була ще із 6 класу. То вибір мого сина, і я його цілком підтримую і буду завжди йому допомагати в тому. Йому подобається, це саме головне. Він зараз склав присягу на вірність України. Хочу побажати йому терпіння, здоров'я, то саме головне. Знаково, що в цьому році у військовому виші розпочинається підготовка офіцерських кадрів за новою спеціальністю. Її раніше не було взагалі в Збройних силах України. Це для високодесантно-штурмових військ і морської піхоти окрема спеціальність спеціалістів повітряно-десантної служби. Так як досвід бойових дій показав, що необхідна великий попит на цю спеціальність, і командувачам десантно-штурмових військ було визначено розпочати цю підготовку у нас в академії. Цей день для кожного першокурсника завжди особливий і пам'ятний, адже вони присягнули служити українському народові, обороняти свою державу, захищати її недоторканність. Тож бажаємо майбутнім офіцерам ратної служби мирного неба, здоров'я та наснаги у опануванні обраного військового фаху. 19-й загальнонаціональний конкурс «Українська мова – мова єднання», який проводиться за ініціативи Одеської регіональної організації Національної спілки журналістів України, цього року по праву може називатися міжнародним. Півтисячі учасників з різних куточків світу взяли участь у фестивалі. Нагородження лауреатів тривало протягом 3 днів. Церемонія урочистого нагородження вартових українського слова переможців загальнонаціонального конкурсу «Українська мова – мова єднання» розпочалася в актовій залі Одеського регіонального інституту державного управління Національної академії державного управління при президентові України, де зібралися кількасот учасників та почесних гостей з різних областей України та з-за кордону, зокрема зі Сполучених Штатів, Німеччини, Канади, Молдови, Польщі, Болгарії та Китаю. Вже 19-й раз Одеса становиться містом культурного надбання. Завдяки цьому форуму люди почали довше жити. Вони займаються творчістю, а творчість – це, мабуть, вона дає потугу для життя. За ці роки, мабуть, більше 10 тисяч людей прийняли участь в цьому конкурсі. Розпочався захід з виконання державного гімну України, який неперевершено виконали артисти Центру військово-музичного мистецтва Військово-морських сил Збройних сил України. Віковий діапазон учасників конкурсу не обмежений. Подавали свої роботи митці слова від 6 років до 91-го. Свої роботи висилали учні шкіл, студенти, журналісти, письменники, поети. Тож організатори щороку доповнюють програму новими номінаціями. Одеська обласна адміністрація, Одещина, ну, рада вітати всіх учасників конкурсу, бо ми усвідомлюємо, що сьогодні в стані фактично неоголошеної війни українська мова ще є і потужною зброєю. Ми знаходимося на передовій і у дискусіях у соціальних мережах, і у спілкуванні повсякденному. І той вчитель, який заходить в клас до дітей, він теж має усвідомлювати, що українська мова – це потужна зброя, гуманітарна зброя, яка може і буде слугувати саме миру в нашій державі. Дійсно, популяризація української мови повинна починатися з малечі. Так, у східних та південних областях України щороку збільшується кількість україномовних шкіл та класів. Шкода лише, що ця практика не здійснювалася 20 років тому.
Шкода, що не всім школярам пояснювали значення Дня Злуки. Можливо, тоді можна було б попередити багато трагічних подій, які відбуваються сьогодні в Україні. Так вважає редактор газети «Схід та Захід разом» лауреат конкурсу Тетяна Люта, яка ось вже протягом 4 років їздить на передову, знайомиться з нашими захисниками та пише нариси про військовослужбовців, які ціною власного життя захищають свободу та незалежність України. Ми пишемо і російською, і українською мовою, тому що основні читачі – це люди з прифронтових територій, можливо, іноді з окупованих і взагалі з східних областей. Їм звичніше читати російською мовою, але ми намагаємося їх привчати до української, і вони дуже радо це сприймають. Надзвичайно приємно, що вже 4-й рік поспіль у різних номінаціях відзначають і роботи колективу телерадіостудії Міністерства оборони України «БРИЗ». Цього року у номінації «Рубежі подвигів і безсмертя» телерадіостудія стала лауреатом конкурсу. Дипломи та відзнаки отримали журналісти та учасники антитерористичної операції Павло Парфенюк, Данило Вржещ, Юлія Пампуха, Ольга Магазинська, Данила Ніпко. Дуже приємно, що нам, нашим кореспондентам, нашим бризівцям вдається не тільки висвітлювати події, які відбуваються щодня, щоночі, тобто обстріли, знищення і руйнування інфраструктури з одного боку, з іншого боку відновлення нашими військовослужбовцями разом з українським нашим народом на Донбасі цієї української землі. Дуже добре, що вдається ще мати час і записувати, документувати, робити теле- і радіопрограми про людей, про тих справжніх героїв, які боронять нашу землю, наш український народ. Наступного дня учасники конкурсу здійснили екскурсію центральними вулицями міста та поклали квіти на Алеї Слави біля пам'ятника невідомому матросу та монументу Тараса Шевченка. Продовження церемонії нагородження лауреатів конкурсу відбулося в Одеському літературному музеї, де водночас проходила виставка «Образ і слово Кобзаря у вишивці», організатором якої є Катерина Калініченко. Автор проєкту – Григорій Кистіль. За життя він створив безліч портретів та робіт вишивкою, українським орнаментом. Встиг надрукувати кілька книг. Тепер його творчість стане гордістю держави. Ми його представляємо кожному обласному центру перед тим, як за заповітом, уже, на жаль, покійного автора цієї книги, розробок портретів, ми його відвозимо в Канів і залишаємо дарунок Каневі до 205-ї річниці народження Тараса. Так заповів Григорій Кисіль. Радували конкурсантів одеські творчі колективи, Центр військово-музичного мистецтва, Військово-морських сил Збройних сил України, заслужені артисти України. Національний конкурс «Українська мова – мова єднання» наступного року святкуватиме свою 20-ту ювілейну річницю. Одеса очікує на більше 1000 конкурсних робіт з усього світу. Таким побачили тиждень наші кореспонденти. Більше інформації шукайте на нашому каналі в YouTube та на сторінці телерадіостудії «БРИЗ» у соціальній мережі Facebook. Нехай у ваших домівках панує добробут, у серці любов, а на нашій землі – мир. До зустрічі!